років 20 ми тільки платили в ЖЕК. І все, воно йшло як в прірву. ЖЕК передав нам свого балансу на ОСББ. Хтось хотів купити кочегарку, знести наші сараї. Зараз вже не можуть, бо у нас все узаконено, це наша земля. Жителі багатоквартирного будинку по вулиці Франка, 92, у Жмаринці повністю відмовилися від послуг ЖЕКу і самостійно розпоряджаються власними коштами. За 8 років їм вдалося відремонтувати покрівлю, замінити шифер, зробити піддашки, здійснити в під'їздах ремонти, встановити утеплені двері із кодовими замками та енергозберігаючі вікна, які дозволяють економити кошти на комунальних послугах. В місяць за світло у під'їзді вони платять лише 3 гривні влітку та максимум 8 гривень взимку. Про дивовижний досвід жмаринчан, який надихає змінюватися і об'єднувати зусилля навколо хороших справ, розповідаємо у нашому сюжеті. Василь Іванович каже, що будинок будувався ще до війни у 1934 році, і останні 2 десятиліття тут ніяких робіт не проводили, а все потребувало рук і ремонтів. Коли у 84-му році передали, зробили ЖЕК і передали ЖЕКу, років 20 я не бачив не то, що працівників ЖЕКа, а й майстра, який проходить, провіряє, де треба робити ремонт. Ми тільки платили в ЖЕК. І все, воно йшло як в прірву, а сюди нічого не верталося. Що таке ОСББ? Це не квартплата. Ми розчитали скільки як. Це взнос на утримання будинку. Треба зробити то, зробили. Треба рівно зробити, тому що висіли сусульки, а люди проходять, це ж травми. Будь ласка, козирки, так само, щоб не капало. Програм тут багато, звісно. От. Ну це ми знаємо, куди наші гроші пішли. Найперше, що зробили мешканці як ОСББ, приватизували землю прибудинкової території, бо хтось мав на меті викупити стару кочегарню поруч і знести сараї, які належали людям. Ну, в 15-му році, коли ми вже взяли, ЖЕК передав нам свого балансу на ОСББ, ми з сусідами порадились і подали документи на приватизацію прибудинкової території. І Пилівець Руслан молодець допоміг нам, все ми зробили, поробили документи зараз. Тепер це ваша земля? Так, бо тут колись хтось хотів купити кочегарку, знести наші сараї, зараз вже не можуть, бо у нас все узаконено, вже це наша земля. Через відсутність системи водовідведення дощової води нижні поверхи почали страждати від грибка і постійної сирості. Завдяки ринвам вода почала стікати у потрібному руслі одразу на клумби. Таким чином вирішили ще одну проблему. Дом старий, але дом кирпичний, він добрий. Криша теж крепка. Я дивився, переглянули. Так, я їх, що давайте, ніхто не хотів, вони кажуть, ти хочеш, ти бери, роби. Ми перекрили аварійну кришу, де вже було зовсім погано, поміняли, зробили. Потім, от зараз вже трошки стіни, бачите, понизу темні, а це ринив не було, воно все ляло, поробили ринови, і зробили, і воно підсихає і вже становиться світле. Піддашок тут ж іде повністю нова доска. Оці всі доски, що там крепляться, воно все нове, все міняли, все ставили. Так, кожну балку доски, щоб не загнило, щоб воно трималося. Далі взялися за ремонти у під'їздах. Повністю замінили систему електрики, встановили датчики руху світла, які реагують на рух людини в під'їзді. І це допомагає суттєво економити на оплаті за енергоносії. Електрика в під'їздах, ми як ОСББ, у нас стоїть щочок окремий на освітлення під'їздів. Ну, так як стоять економ-лампи, там більше 8 гривень ми не платили за світло. Коли я їм казав сусідам, що ми це зробимо, всі розуміли, що це економія, що це наші гроші. Ви не повірите, але діти тут мають можливість кататися на роликах, самокатах і велосипедах. Асфальт встелений під самі двері під'їздів. Запитаєте, як це можливо? Коли мешканці єдині у своєму прагненні, можливо усе. З 94-го року тут асфальту не було. Зробили там майданчик, зробили парковку для машин, там мусор.
Вони тут стелили, тут рядом ми вже скинулися і постелили собі асфальт. Прибудинково зробили. Так. Валерій Повишев розповідає, що від імені ОСББ подавав заявки на утеплення дому і покрівлі у співфінансуванні за кошти Євросоюзу. Але перемогти у конкурсному відборі не вдалося через малу кількість квартир та великий відсоток людей пенсійного віку. Я хотів, але у нас не вийшло. Ми хотіли під європейські гранти попасти і або кришу, або стіни. Утеплити. Так, стіни в нас 2,5 кирпича, можна не утепляти, а от кришу, зняти старий шифер і балки хороші, а поміняти вже на більш сучасну кровлю. Зараз є кровля там 50 років гарантії. Ну, на жаль, будинок маленький і ми... Мало жити. Да, і не хочуть нас ні під який грант брати, бо ми... Не дуже платежеспроможні. Власники ОСББ кажуть, що хотіли б сортувати сміття, але немає баків для сортування. Натомість є два пенсіонери, які самі збирають окремо пластик, скло, папір і метал та здають усе це за гроші. У нас тут навіть вже є два пенсіонера. Вони приїжджають, самі сортують бумагу, скло, пластик і десь здають на пункти прийому. Якщо воно буде стояти, я думаю, що люди будуть привикнуть і будуть кидати. Мешканці будинку кажуть, що задоволені роботою голови ОСББ, який, до речі, не бере коштів за свою роботу, хоча за законом має право на зарплату. І кажуть, що завдяки тому, що об'єднали зусилля, можуть сьогодні робити такі дивовижні речі. Тут все робиться як для людей, і все, ми бачимо, що нам треба. І тоді цю суму грошей, що ми складаємо, ми витрачаємо на ремонт якийсь чи якийсь благоустрій. А що плануєте? Ось хоче клумби переробити, лавки зробити. Знову п'ять же буде ці в коридорах робити. В коридорах? Ну, нормально. Ми на себе робимо. Нехай цей досвід надихне тих наших мешканців багатоповерхівок, які кажуть, що нічого не можна у цьому світі змінити. Можна, але лише об'єднавши зусилля.